Упродовж минулого тижня країна отримала багато страшних звісток із фронту. Однією з них була смерть героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі». 9 березня захисником попрощались на Івано-Франківщині. Похоронні богослужіння очолив владика Микола Семенишин. 10 березня Дмитра Коцюбайла поховали в Києві на Аскольдовій могилі. Чин похорону очолив владика Йосиф Мілян. Попрощатися з героєм України до храму Святого Миколая Чудотворця прибули священики, капелани, побратими, родина та близькі полеглого воїна Дмитра. Владика зауважив, що із подвигом і відважною смертю воїна Дмитра з його похороном на Аскольдовій могилі починається своєрідний пантеон героїв. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся з повноваженим з питань осіб зниклих безвісти. За особливих обставин, Блаженніший Святослав із Олегом Котенком обговорили та погодили можливості співпраці між цим органом державної влади Українською греко-католицькою церквою і проаналізували вже проведені спільні заходи. Йдеться про зустріч Блаженнішого Святослава з родинами військовополонених і зниклих безвісти, яка відбувалася 30 січня у Патріаршому домі у Львові. Відбулася третя, 74-та сесія постійного синоду Української греко-католицької церкви. Вона тривала з 8 до 10 березня в онлайн-форматі і стосувалась душпастирського супроводу постраждалих від війни. Вкотре Блаженніший Святослав наголосив на важливій ролі Української греко-католицької церкви щодо зцілення ран війни. Задля загоєння фізичних ран церква покликана розвивати вже сьогодні медичне капеланство, задля психологічної підтримки стати партнером для державних та громадських організацій, а задля загоєння духовних ран бути справжнім польовим шпиталем. Донецький екзархат придбав реабілітаційні рукавиці для поранених військових. Кошти зібрали вірні Української греко-католицької церкви у Чикаго під час різдвяної коляди. Тепер медичне об'єднання МВС України у Запорізькій області отримало роботизовані реабілітаційні рукавиці. Загалом вдалося зібрати 10 тисяч доларів, які передали Донецькому екзархату Української греко-католицької церкви для лікування українських захисників. Реабілітаційні рукавиці допомагають пацієнтам відновити активні рухи в пальцях після інсульту, усіх видів черепно-мозгової хірургії та інших захворювань, пов'язаних з порушенням функції рук чи м'язовим напруженням. Рукавиці вже активно допомагають нашим пораненим військовим відновлювати свою повсякденну роботу. Патріарша фундація «Мудра справа» продовжує доставляти продуктові набори на деокуповану Херсонщину. Місцеві греко-католицькі священики організовують роздачу допомоги для мешканців сіл Чорнобаївка та Музиківка, Сонячна і Федорівка, Зеленівка і Інженерне та Зміївка, а також міста Береслава. Координатор патріаршої фундації «Мудра справа» на Херсонщині отець Олександр Більський наголошує, що через роздачу продуктових наборів та інше служіння церква дарує людям надію і підтримку. Благодійна організація «Мюнхен» допомагає Україні, передала автомобілі для медичних бригад. На подвір'я катедрального храму Покрову Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви організація доставила 3 машини для евакуації поранених воїнів і забезпечення гуманітарних потреб людей поважного віку на звільнених територіях України. Апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії владика Богдан Зюрах звершив чин освячення цих транспортних засобів. Далі вони попрямують до України. Кардинал Вашингтона Вілтон Грегорі та митрополит Борис Гудзяк спільно відслужили літургію за мир в Україні. До молитви у базиліці непорочного зачаття у Вашингтоні приєдналися архієпископ Кристоф П'єр, апостольський нунцій у США, архієпископ Тімоті Брольо, який очолює архидієцезію військового капеланства і є президентом конференції католицьких єпископів США, а також кардинал Дональд В'юрл, єпископ емерит Вашингтона, митрополит Борис, який нещодавно відвідав Україну від імені Блаженнішого Святослава, єпископів, духовенства та вірних Української греко-католицької церкви. Та всіх українців подякував американським католикам за допомогу і солідарність. 10 березня в католицькій церкві відзначають 10-ту річницю обрання Вселенським архієреєм папу Франциска. З цієї нагоди Блаженніший Святослав надіслав папі вітального листа, в якому висловив вдячність за підтримку України і відновив прохання про спільні зусилля для досягнення справедливого миру для українського народу. Відбулася щорічна проща Київської архієпархії до Тараса Шевченка на Чернечу гору в Києві. Її 11 березня очолював владика Йосиф Мілян. Разом із владикою Йосифом до могили Тараса Шевченка прийшли владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії, а також священики та вірні із Черкащини, Чернігівщини, Київщини, Житомирщини і Вінничини. Після літургії відбулася урочиста хода до могили Шевченка на Тарасовій горі.
14 березня вперше відзначали День добровольця. З цієї нагоди отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав привітав мужніх і героїчних українських добровольців, які, починаючи з 2014 року, за покликом власного серця стали на захист батьківщини і сьогодні здобувають для України перемогу над російським агресором. Глава Української греко-католицької церкви зазначив, що відповіддю волелюбних українців на повномасштабне вторгнення агресора в лютому 2022 року став саме масштабний добровольчий рух.